Друзі, всім привіт! Ми продовжуємо The Last of Us Part 1, серія номер 4. Далі буде дуже цікаво. Поїхали! Ну, ми так надіємося. Поїхали, Коля на пультах. Не коляй! Нифіга, ти мене тепер... Микола, Микола, ми ходимо по колу. Ми ходимо по колу з тобою. Так, куди ти побіг? Там десь крекше. Крекше, я чую. Все, ми йдемо в Капітолій. З ума сойти. Там он криса, ні, то не криса, Димаш. Криса сидить біля мене. Щур. Такі високі. Хто? А, дома. Що тут случилось? Власті розбомбили окрестності карантинних зон. Надіялись прибити побільше заражених. Помогло. Ненадовго. Хтось там почухав, потилиться. О, що? О, то ж сіка в тебе патрончик. Ти слышала? Да. Шість штук. Нормально. Ну ж не густо. Тут опасно? Ні. Пока нет. Идем. О, що тут прыгать там? Да не, високо. Значит, надо обходить. Сейчас она сейчас скажет. А если я ее толкну туда? Надо попробуй. Да? Ты сейчас сам навернешь. Нифиговая пропасть. Блин, я не могу. Покрутись, где? Осмотр, наверное. Вот там. Ой, голова разбита. А, оно в Капитоле. И что ты скажешь? Ну, что его казать, когда оно, конечно. Что ты скажешь, Капит? Скажи, пришли до дома. Ну, осмотр надо на нажать. Ну. Левый шифтик классный. Джойстичок. А, так я його клад. Він же горить. Ось його пик. Коля, подивись десь. Не коляй! О, а ну подивись на неї. Ось все, нажми ще. Паналь, це ж правий. А, о, ти капітолій. Сіно, солома. Що вона сказала? Я хуяна! Це типа центр города? Ага. А теперь тут кусты. Кусты. Пойдем в кусты. Ой, ты уже саму с тобой. Я ж сказал, что надо там. Ты бай, как она, я так смотрю. Что там фонари? Это там солдафоны, типа, да? Да, ну это стена. Там же стена, ну карантинная зона. Че не? Зрозуміло. Зрозумів? Ой-ой-ой! Щури! Щури! Іду! Ей, тес, політес! Мені страшно. Давай виключимо. І спать підемо, да? Ну я думаю, вниз не стоїть пригадь, а направо я пішов. Вай-вай-вай-вай-вай! Вай! Добрав чи ні? Хми! Зарвали. Це мерзло! А, труп ще свіжий. Это плохо? Вероятно. Ну, так, пойдем-ка отсюда. Ого, действительно. Куда идем? Куда идем? Ну, туда же дверь, я так понял. Ну, дверь впереди. А-а-а. Тоже закрыто. Відчинено. Мрачненько тут. Ага. О, якісь болти. Що тепер? Вперед нельзя? Вперед спок. Ні, нема. Так, ну на лестнице. Стоимость даної лестниці виходить 8 тисяч гривень. На драбин. Ні, тут вже сходи. Сходи. Ще один. Ще ж один. О, патрончик. Два штучки. Оце ж. Читать їх так. Період команди операції. За район операції. Прибулі в квадрат 2438 нанести висадки. Цілі не обнаружені. Вислати патрульного запит з центру города. Цілі не обнаружені. Де цілі? Мать вашу! Рядовою того фарору должен... Доложила по аудіовізуальному контакту з ініціюрами второго стадії. Ви зарушено офісного здання. Видвигаємося для перевірки. Багато! Багато заражених цілей. Рядовий
Ша, Шана. И Куліч убиті. Окружені українські здані. Чекаємо евакуації. Дзвони своїй мамі. Скажи, що ти в неї дух бою. Окружен. Все, бе. Це дуже важливо. А, це що за телефон? Патрончики в нього є. А ти обично, так, коли тебе ранять, ти сидиш рапорт заповняєш. Там типа галюцинації починає. Ти ж не знаєш, які номера. Ну сидя, походи. Туди може? Походи. О, там когось пробував. Зараза, щелкун. Щелкунчик. Жуть. А с лицом у него что? Это значит, он давно заразился. То есть они слепые? Вроде того. Они ориентируются по звуку. Как летучие мыши? Как летучие мыши. Если услышишь их щелканье, сразу... Ой-ой-ой, ты чуешься? Все здание на честном слове держится. И на одном крыле. Пригнись. Шо там? Давай послідим підошвим. Перелазь. А, я їх жду, чекаю. А вони ще не йдуть. Дурні. Як тебе порвуть, вони підуть. Це пошарся тут. Як скажеш. Ой-ой-ой. Все просто охренеть. Так, я сюда... налево вже. Воно щось валяє. Скотч, ножниці. Можна затички робити. Угу. Тампони. Все. А може ще? Бідки. Можеш на дивані посидіти, віддихнути. Я сидю вже. Все, тільки двері. Тільки двері. Ну-ка, помоги. Допоможе за СУ! Ого! Х-х-х-х-х-х! Диви, не грибок який. А ще, на ногтях. Дякую. Спасибо. На нього напала гриб-лисичка якась. Поїщем припаси. О, це я люблю. О, шумене жище. А тебе аптечку треба б схованити. Вот это жесткач! Тоді зупиніться, будь ласка! Я обісрався! Это точно. Ага. Нема аптечки. Сейчас будет все. А це тебе, походу, він це захавав в реальній житті, да? Ну да, я мене поранув. Що? О. Що це тут? Якась вода. Щось поробити надо? Щось рідке. Рідке? Понос? Кирпич. Рядовий. А, битим. Що тепер? Шваришся? Подлечись. О, благодарю. О. А побільше нельзя? О, там щось можна зробити. Бери полічисти. Як? Так я полю. Вона ж дала. Уверх! Жми. Та ні, вона ж дала оту штуку. Воно й готовить, буква жми. О, тепер ще раз, а. Держи. А, походу, то якась жидкость і тряпочка. Все, тепер виходь, там должна бути аптечечка. Так. Можна на тортах не ходи. Так я ж тут тріску. Так, я не хочу туди. Сюди йде? Походу, зараз тут ці цвіркуни, ці щелкуни будуть, да, Вітя? А ну, бач, ти спользуєш. Ага. Так. Так може туди сходити? Я не знаю, куди йти. Пошарся, отут а, отут за ящичками зайти. О, ми сюди. Ого! Ну зря патрони ж не дають, ти ж понімаєш. Колеса ззаді. Що це? У вас є добавка? Ключі цей салат. Що це таке лежить? Інструмент. Є ці болти. Ще нічого не? Подивлюсь.
А слышишь, нажми сел, там. Вот сюда, да. The back. И вот сюда переключись. А ну. А, ще не можна, бачиш? Нельзя робити. Оце можна. Дальна слуха, що ще можна? Скорость изготовления. Скорость лечения. Та нахер не надо. Ми повільно полічимося. А ви були чим? Нам тільки аптечки, давайте. Все, вивалюємо. Тут бачите, хтось доміно грав. Ага. Принцип доміно. Хай йому воно. Так, він так, по-моєму, набрав. Ну все, валим отсюда. А що там? Я не знаю, ти ж не чуєш. Щось глупо. А ну включити. Права нема, зліва. А там вообще. Подивись зліва. Ну, значит, нічого не переживати. Блін, я сам аж отак дивився, дюбе, тому що це наклон. Що там? Дівчата? Ну і що? Що? Шукай виход, вони просто стоять. А, тю, я думаю, вони будуть допомагати. Ага, будуть допомагати. Слушай, будеш бігати цю ігру. Що ж таке? Я бачу, що наверх можна вилізти. На стол той сходи, там по-любому щось должно бути. Наверху, глянь. Хренасі. Бачу, це вона тобі підспала. Глянь. О, бачиш, ага. Кавчик? Я знаю, що. А там шляпа, да? Моя. Українського бобра. Ну. А. Глянь, если там проход. Да, у него мотни пока. Есть проход. Чисто. Давай, Эли. Ну все, лезь. Ярик, вилазь нахуй! Вилазь нахуй! Тикай нахуй! Все, пока, кабанчик. Кабанчуро. Так. Ага. Так. Давай, теперь ты, Джоэл. Давай, давай. Давай. И сосисочки хорошо. Ну все. Сзади их валить нельзя, по-моему. Да что его по гору было? Короче, надо морозиться. Ну що, бляха? А в мене є компліт. Куди йти, ти знаєш, щоб я кинув в другу сторону? Я думаю, туди, тобі йти треба. Туди кидаєш, двері йдеш. А, ти думаєш? А як їм йти? А, там нема проходу? А вони тебе пішли, я на них кинув. А, да, воно, бачите. Ну, трошки не попало. Де воно? У тебе нет места для аптечок? А як так? Ты нище, да вже ти должен там бути. Що ти тормозиш? А як ему место для аптечок? Ти що ти жизни, ба? Ти повернешся чи ні? Тоже настоящая аптечка. Темновато, конечно. А так порядок. А мне тоже. Пошли. Прохода нет. Полезем обратно? Там вниз идем, полезь. А прохода нет. Там вниз идем, ну а куда тебе идти? Ну, есть.
Ящик. Просто ящик. Данина, сэр. А. Вообще не палим, на стрельбу не слышно ничего. Теперь вы, дамы. Давай. Что не порыла? Стой. Можно фонарик включать. Охренеть. И кто? Просто это и там. Что? Ты это серьезно? Лет строительных лесам и погода. Что тут опасного? На бачики продумані леса строить? Да. Це ж якісні леса. Вони навіть через 20 років нормальні. Розроблені в Україні. А, саме продумані такі леса. Це леса. Пистолет, но револьвер. Пойду посмотрю. Останься с Элли. Каждую кобуру можно победить только одну же, остальное оружие хранится в вашем рюкзаке. Вправо жмешь, получаешь выбор. Ага. Ну тебе пока не надо. 13 патронов. Тут менять, да. Короче, выбираешь X, жмешь. Ага. И оно не отвал, не отвал. Не отстану. Я змінив оружие, що ти хочеш? А, так, міняй. Ну і що ти хочеш? Тобі відкрити, ну, держи. Ну, так я тільки нажав. Ну, а тепер переключись вниз. А. Дима, зачем? А, це ти поміняй. Поміняй назад. Ну, це типу як обучення. А. Ти навчився? Тобі зараз дадуть этот, диплом про те, що ти закінчив курси зміни оружия. Курси зміни оружия. Что там, сверкуны? Ну что, надо прыгать. Там кто-то нарыгал. Как раз в рыгалке. Mm-hmm. О, сзади валы. Циркун? Ні. У тебе якось баклажка нема? Приманни. Ось сюди в угол би кинути. І... Куди? Сюди? Я думаю, сюди кинути, а потім ти якраз і... прям в угол. Ні? Приманни, він увалив куди. Ну там було сразу. Та я ж тупий. А, воно в другий обход. Ну, воно вертає. Та херня. Тебе ще нема бути. До цього, так? Це якраз на тебе. Ти не бачиш? Куди би? От зараз можна його валити. Диви, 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 диви. Справа щось якась херня. З циркунком. Ти думай, покончим. Так, крехче, щоб. Блін, а там бутилочка, можеш її з ним взяти? Циркун десь є. Опа. Куди ти хочеш, щоб я її кину? Не знаю. Не знаю, так? А де він? Просто я думав, що оця хрень зараз вийде, якраз ти й кинув. І ще за ним ще щось. Поуроди. Давай я туди кину. Вони ж...
А як їх двоїх валить? А не знаю. Ми зараз розіб'ємо. Чо? Що вони швидкі такі? Сейчас соберу у него патроны и теперь сразу вот это на стартовое место. У него есть, но нема. А он что-то крепыш мой. Да сзади он там. Сзади. Оно. Вот туда кидай ее. Только в проход. Давай. А не, сразу. Эй, не рассказывай. Он все просрал. Ничего не просрал. Ага, там еще парочка. Там же еще цверкуны. Он дым еще. Почуешь крэфт? Вали! А где он здесь? Да здесь... цього вали! Сейчас цверкун меня завал. Та останеться один. Ти, по-моєму, все так дише, блядь. О. І благодарю. Кирпичі. Ще, тут пістолетні патрони. Патрони? Ще, ти ще не чуєш? Ти не роззай. Ти ж не крутися, стоїш в одну точку десь, він ззаді, скоріше всього. Ну, кидай туди кирпич, чи не, я не знаю. Яка твоя ціль? Тебе, тебе шахта, я не можу. Тебе ж ціль, давай вали. Що це гряка? Добре, ти. Кинь туди. І вали його. Тільки ж дивися, якщо не попадеш. В принципі, його можна добити. Це не сверкун. Сверкун. В нього ти не пробував стріляти. Бій! Зараз я подивлюсь, як ти стріляєш. Не ти так ліхо пройшов, слиш. Я сам аж шокив. Що, опять заново? Да. Ти помниш, як я роблю? Червоні? Так, нема ні кирпичів, нічого. О, лофомка. Це захватка цілі. Ого! Як мені їх трьох тепер? Ти піздец. І бий сразу. Дай! Второй еще! На! О, еще сверху на пыль! Давай! Ванюшка! Все! Срался!
Их можно було завалить. А я не люблю вот это помедленно. Ты просто переклепашив. Я сам охерел. Оказывается, сверху не такий страшний. Пошли отсюда. Ты вообще жизни не потерял. Просто если бы он понял, если ты провтыкав его ударить вовремя, он тебя зажирает, я так понял. Фонарик говно, блин. А ты ще й трубаха була дуже гарна. Скиньте з бомжу на фонарик, блін. В описанні силочка. Опа. Дрючок. Так, ну все, вони спустилися, тепер можна нормально пошарити. Так, треба обійти отих всіх кінтов. Так. Бо ти коли ходив, там патронів було просто німець. А може вони вже те, типу, в тебе? Так, ну що ти кирпич будеш? Давай, це ж. А, я в принципі ні разу не стрелю. А ну, диви. Ні, немає. Аптечечка. Раз. Бутилочка, два. Патрончики. Патрончики. А у того кінта не було патронів. Ну, не все катумати. Оце ж я тут. Може це другий вже кінта. Так, все, хорош, давай, патронів. Ну, вообще, можеш палкою бить всіх. А то так вот циркуни, це такі, бля. Береш і фігачиш їх, а? Нема тут? Нема. Так, давай підемо, наверно, прямо. Опа. Палка замена. Молодець, геніально. Ще хуже взяв, да? Та все, ти. Та ні, таку саму. Гімною якась. Таку саму палку. Щось вібрує. Так, ну тут нема вже куди йти, да? Тут ми типу прийшли. Стоп, а оце що таке? О, оце. Це що, хер собак? А може. Хемерфокер! Так, я бачу, двері захована. Захована. А це що? Опа! О! Ігра починає! Ви забили? Забули? Я вам трошки напам'ятаю. Набирати оберки. Ні. А що? Уй! Важко мені! Тяжка ти людина, з'яхуєю! Курка-кашка. Курка-кашка. Так, і ще, мабуть, хвилини три і завершуємо, так? Да? Не знаю. Як він... мас спів? А, він жде. Давайте, блін. Тяжело, так? Так воно вкрили джосик, хіба йому важко. Так. Все. Сейчас іде гра. Ну, не сьогодні, да? Все путем. Що там, ага. Не звали. Що, це нормально? Чи я на гортах? Опа. Та глянь, в аптечку. Це ж це не аптечка, а бінтик. Ну, яка різниця? Ну, так ти ж здоровий, здоровіє всіх здорових. А от то, що ти? Телефон? Так, пускаємся. Що далі? Куди ти? На арматуру хочеш сісти? Куда она хочет спускаться? Туда? Ну, не тормозим. Ну, можно тормозить. Давай ты кошелки, бегом! Что ты сказал про мою маму? Кошелка и барсеточка. Тут нельзя. Тоже нефиг, дальше уже нельзя. Все. О, все. Якось там. Плей. Плей. Тихо. Чуєш? Ось вона там каже, блядь, послухай. Що я слышу? Да, не слухаю, баб, бра. Ой, феминист. Феминист. Ты все не соглашалась. Не, так. Феминист. Фемінізм! Феміністки мене вб'ють, тікай. Ти що, ти вибрав? Непонятно що. Все, прийшли? А от туди вони запригли? Ні, назад. А воно яке. А, телефон забрав, зараз я не роблю, блядь. Болото популіно, блядь. Ні, ззаді, ззаді, воно. Воно, блядь. О! Бан отсюда? Тихо. Тихо. Ішкрай.
тільки сюди прийшли. Та ні. Ні, 100%. 100% да? І були. Ну вони за нами не йдуть, я бачу. Та ні, ти пам'ятаєш? А, може мені ігра намікає лапу. Да, тут був. Лошара. Да, я ж тільки казав сюди прийти. А воно тут темно. Ага. Це не то, що я тупий. Да. Так, дивись, ми пішли влево. Вони мені вже підказують, каже, Вадик, тут лошара. А тобі треба підказати, так? Ну дивись, вони все тут стоять. Так ось, а що я не буду? Та тем! Так, сюди я зайшов. Сюди я можу вилізти. І все? І все, я думаю. Раз! Що там написано? Так, давай якось станемо, щоб ми хоч наступного разу могли зрозуміти, куди ми йдемо. Де? Сюди. Сюди. Олівер. Олівер Твіст. Ти що, опять назад йдеш? Ти що? Давай, значить ні. Сюди. О, this way! Я вже хочу все прийти, щоб, знаєш. От, все, стой. Отут стой. Все, давайте ми на цьому... О, стоп. Щас ми вийдемо пару болтів, бля. Все, на цьому серія номер 4 закінчується. Дивіться наступні серії, ставте лайки, пишіть коментарі, донатьте. Ми вас дуже любимо і наступні серії будуть ще кращими. Напружена, Коля клянеться знову. Всім пока. Дивись на мене.